мені прийшла інформація про те, що по керівництву «Укрспирту» якийсь там конкурс начебто на першій стадії провели. От, і двох вибрали абсолютно кришталево чистих людей. У одного 4 кримінальних справи, у другого 6. От, тому я знаю позицію міністра, значить, невідкладно скасувати навіть будь-які потуги. Чим швидше ми приймемо закон про приватизацію і звільнимо державне майно від корупціонерів, які сидять на цьому державному майні, тим краще. Тому, будь ласка, результати, попередні результати скасувати, розібратися, як ці особи взагалі попали в номінаційний комітет, і перепризначити відповідно номінаційний комітет і невідкладно прийняти рішення по новому прозорому керівництву. Да, рішення уряду ми зараз перезапустимо конкурс заново. Угу.